Ще одна модернізована амбулаторія запрацює на Мукачівщині. Проєкт, покликаний покращити доступ до медичних послуг у сільській місцевості Закарпаття, включав реконструкцію та капітальний ремонт 52 об'єктів. Амбулаторія у селі Сускова Мукачівського району увійшла до програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Вона була у переліку 15 закладів, які модернізували завдяки капітальному ремонту. Про це повідомив Мирослав Білецький, перший заступник голови ОДА. За його словами, із державного бюджету для проведення робіт спрямували 1 мільйон 600 тисяч гривень. Ще близько 900 тисяч гривень виділили із місцевого бюджету. В оновленні амбулаторії загальної практики сімейної медицини надаватимуть медичні послуги понад 2 тисячам жителям сіл Сусково та Пасіка. Поки тут працює один сімейний лікар, але у перспективі можливе розширення штату. Заклад очікує декларацію на введення в експлуатацію.